Полудень в Україні. В ефірі новини. Говоримо про події першої половини вівторка. Я Ольга Бондарчук. Внаслідок ворожих обстрілів 2 українських військових поранено, 7 травмовано, повідомили у штабі АТО. Інтенсивність вогню окупантів знову зросла. За добу майже 80 обстрілів, сьогодні вже більше 10. Російські наманці били з гранатометів і стрілецької зброї, переважно на маріупольському напрямку. У лікарні Дніпра помер Дмитро Третейкін, підполковник служби з надзвичайних ситуацій, поранений 2 лютого під час обстрілів Авдіївки. Тоді російські бойовики обстріляли пункт гуманітарної допомоги. Один з рятувальників загинув на місці. Третейкіна з важкими пораненнями в живіт доправили до шпиталю. Там офіцерові зробили кілька складних операцій, але врятувати його не вдалося. У самій Авдіївці ситуація залишається складною. Обстрілів із важкого озброєння поменшало, а натомість активізувались диверсійні групи і снайпери. З передової репортаж наших кореспондентів. Артилерія калібру 152 мм, тяжкі міномети та потужні гармати рапіра. Минулої доби бойовики знову найактивнішими були в районі Авдіївки. Вони луплять пристрілюшно і переважно це з безпілотників. Вони коректуються і б'ють. Іменно по таких точках, які їм треба. Загалом минулої доби бої в Авдіївці тривали більше 10 годин. По українських позиціях бойовики випустили понад 120 мін та півсотні танкових снарядів. Воно буває два дні гепає, там міномет працює, буває два дні опять тишина. Нестабільно, не знаю, що чекати. Чого точно не варто чекати від російських найманців, кажуть військові, відведення тяжкого озброєння, яке мало відбутися до понеділка. Бойовики і далі тримають заборонену зброю неподалік лінії розмежування. Навпаки, там, наскільки я зрозумів, ущільнюється оборона, з'являються нові спостережні пости, нові ВОПи, РОПи. По радіо перехвату чути, що нові голоса, нові люди, нові позивні. Це при тому, що старі не пропали, не теж є. Але попри появу нових найманців на позиціях не змінюється тактика бойовиків. Диверсійні групи відбуваються, буває вогонь і прицільно відкривають. Провокують, що ми віддали їм відсіч, але вогонь не відкриваємо, відкриваємо у крайньому випадку за командою командира підрозділу. Це саме гірше в тому, що відкривається вогонь з населених пунктів, куди в сіру зону заходять бойовики, і відповідно під виглядом, під прикриттям місцевого населення вони відкривають вогонь по нас. Геннадій Вівденко, Ярослав Кречко, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Спочатку збройної агресії Росії в Україні, тобто за 3 роки, загинули понад 9 800 людей, 23 тисячі були поранені, майже 2 мільйони стали вимушеними переселенцями. Про це йдеться у заяві вітчизняного МЗС. Держава-агресор захопила 7% території України. В окупації живуть мільйони громадян. Непідконтрольними Україні залишається 410 кілометрів державного кордону, через який Росія постійно переправляє на нашу територію нових найманців, зброю і боєприпаси. На останній такий конвой тилового забезпечення бойовиків вже 60-й за ліком зайшов на Донеччину сьогодні зранку. Українські прикордонники змогли лише спостерігати за колоною. Вони розповіли, що цього разу в'їхало лише 15 вантажівок, але серед них був броньований автомобіль радіохімічного і біологічного захисту і розвідки. Це суто військова техніка, яку складно назвати гуманітарною. Пільги постраждалим під час Революції Гідності і житло родинам загиблих на фронті бійців – ці питання сьогодні на порядку денному в парламенті. Хоча від самого ранку депутати обговорювали іншу тему – торговельну блокаду. Вона звучала як в сесійній залі, так і під стінами Ради. Ольга Рицар стежить за перебігом сьогоднішнього засідання. Олю, то чи перейшли обранці вже від торговельних питань до соціальних? Доброго дня, Оля. Розпочну із самого початку. Хочу сказати, що центр Києва сьогодні справді паралізований. Сотні людей прийшли під стіни Верховної Ради з вимогою припинити торгівлю з окупованими територіями і вже в четвер ухвалити закон про окуповані території. Однак хочу зазначити, що сам мітинг організований політиками. Вони встановили перед Верховною Радою сцену і виступають перед мітингувальниками. Ну а самі люди прийшли із прапорами певних політичних сил. В сесійній залі також депутати розпочали із теми блокади. Поміч відкрито підтримує блокаду і закликає припинити торгівлю з окупованими територіями. А от представники Народного фронту і блоку Петра Порошенка закликають припинити розхитувати ситуацію всередині країни. Ми вимагаємо від української влади негайно припинити
торгівлю на крові. Тому що саме це є руйнацією української незалежної суверенності і держави. Зараз не час бунтувати, з'ясовувати стосунки, набивати собі ціну та політичні рейтинги. Пам'ятайте, історія повторюється двічі. Один раз в вигляді трагедії, другий раз в вигляді фарсу. У терміновому порядку уряд має заборонити торгівлю з окупованими територіями Донецької і Луганської областей, затвердивши вичерпний перелік товарів і предметів, які можна ввозити через лінію розмежування в обидва боки. Має йтися виключно про товари, закуплені чи продані підприємствами, зареєстровані на території України. Що стосується порядку денного, то депутати, як і вчора, обіцяли, одразу ж взялися за закон, який захищає майданівців, що постраждали під час Революції Гідності 3 роки тому. Згідно з цим законопроектом, учасникам Революції Гідності, які отримали поранення, нададуть статус учасників бойових дій. Також цей закон стосується і звичайних громадян, які постраждали в зоні АТО. Прем'єр-міністр дав доручення розробити якомога швидше процедуру включення цих людей до існуючих програм соціального захисту. Іншого шляху, ніж поширення дії закону про статус ветеранів війни, на сьогоднішній момент немає. Інакше ми ще 3 роки будемо сперечатися про те, який статус вони. Цей закон ухвалили, щоправда, в першому читанні, 261 голос за. Також депутати ухвалили закон, який надає житло для постраждалих під час Революції Гідності. Ну і ще одним законопроектом депутати виділили землю в центрі Києва для створення музею Революції Гідності. Також сьогодні нардепам вдалося з другої спроби проголосувати за порядок денний 6-ї сесії 8-го скликання. Згідно з цим порядком денним депутати планують проголосувати за 2300 законопроектів цієї сесії. Ну і один з них пропонує розширити повноваження Генеральної прокуратури. На цьому у мене все. Олю. Дякую, Олю, за роботу. Ольга Рицар з подробицями парламентського дня. В окупованому Криму силовики знову нишпорять оселями кримських татар. Зранку вони оточили житловий масив Кам'янка у передмісті Сімферополя. Затримали одного з місцевих жителів Марлена Мустафаєва. Його відвезли у центр з протидії екстремізму. Свідки розповідають, що всі, хто приходить підтримати односельців, відвозять до райвідділку. Начебто таких вже близько 20. Силовики називаються операцією з пошуку прихильників забороненої в Росії організації «Хізбут Тахрір». 2 людей загинули на Одещині від вибуху в житловому будинку. Це сталося в Лиманському районі на території садового товариства. Одноповерхову дачу вибух розніс ущент. За попередніми даними, причиною став витік газу. Коли рятувальники загасили пожежу, то серед уламків виявили тіла господарів літнього подружжя. За останній тиждень це вже 2-й такий випадок у районі. На глибочинні ями пробиті колеса, скаржаться рівненські водії. Разом зі снігом у місті зійшло чи не все дорожнє покриття. Поліцейські складають стоси протоколів, втім автодорівці латати дірки не квапляться. Мої колеги проїхались нерівними шляхами Рівного. Це відео викликало шквал обурень у соцмережах. Ось так минулої суботи лопатою і відсівом комунальники латали ями. Не минулої доби, як від ремонту, не залишилося і сліду. Зробили не гірше. По суті, засипали відсів, а відсів вимило водою, по всій дорозі творилися ще більші ями, а основну яму так і не закрили. Рух зараз здійснюють по тротуару, об'їжджають по зустрічні. Приїхати міськими дорогами далеко не завжди можна без фінансових втрат. Сергій Кондрачук – голова адміністрації сусіднього з містом району. Він знає, у скільки обходиться ремонт доріг. І про якість робіт може розповісти чимало. Поїздка до обласного центру для нього закінчилася неприємністю. Вскочили в яму, почули, що пробите колесо, з'їхали на обочину, там стояв ще один автомобіль. І на стоянку в Щасливому нарахували ми 7 автомобілів, окрім нас, які, де водії так само одночасно стояли на аварійках, міняли колеса. А це поліцейські. Інспектори ось так лінійками заміряють глибину ям. При допустимих 6 сантиметрах часто виявляють вибоїни глибші удвічі, а то й утричі. На дані місця були видані приписи на
негайне огородження та ліквідацію ямковості відповідним службам. Відповідальним особам, згідно Кодексу України про адмінправопорушення, згідно статті 140, несуть індивідуальну адміністративну відповідальність. А це начальник міського дорожнього експлуатаційного управління. Саме він і його підлеглі відповідають за стан доріг в місті. Визнають, узимку впоралися не надто. Вкрай тяжкими були погодні умови. Поліцейські склали більше 20 протоколів, кожен зі штрафом понад 1000 гривень. На їх оплату, скаржиться, йде вся зарплата. Можливо, ми не всі проплатимо, все-таки по деяких з протоколів, я думаю, що буде зміст об'єднати їх в одне, можливо, нам щось суд вибачить. Це так, як ваша зарплата за 2 місяці. Ні, я за січень місяць умудрився ще додому 3000. Ну, якби нарахували, ще не приніс. Проте 2 тижні тому підприємство знову виграло тендер, який проводило місцеве управління ЖКГ. На утримання доріг матиме 64 мільйони гривень. І це попри те, що жителі незадоволені якістю робіт підрядника і постійно влаштовують акції протесту. Невідмінно, звісно, ні, але задовільно і все нормально. Ми рахуємо, ніде ніяких пробок нас не було. Швидкі доїжджали, пожежні доїжджали, хліб в магазини довозили. Як з'ясувалося, 64 мільйони – це тільки частина коштів, які отримає підприємство. Їх спрямують на розчищення і прибирання доріг і тротуарів. На поточні ремонти чиновники виділяють гроші окремо. А на те, що городяни не бачать результатів роботи шляховиків, на яку йдуть десятки мільйонів, комунальні начальники відповідають – обивателеві не зрозуміти усієї складності дорожнього буття. Даніил Снісер, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Конверт з легалізації так званих машин-двійників ліквідували в Одеській області. Спільну спецоперацію проводили СБУ, прокуратура і поліція. Понад 10 років ця злочинна група діяла на території 11 областей України. Схема була такою. Викрадені за кордоном автомобілі незаконно ввозили в Україну, далі заганяли у підпільні майстерні, де перебували номери і виготовляли нові документи. При цьому використовували дані реальних машин. Так і з'являлися горезвісні двійники. Оригінал документів знаходиться у власника, він керує автомобілем, наприклад, в Запоріжжі. Але в Чернігівській області їздить аналогічний автомобіль такої ж марки, такого ж року випуску, такі ж номерні реєстраційні знаки. Ця група мала своїх айтішників, які входили, незаконно входили до комп'ютерних мереж, до обліків, спеціальних обліків, де вносили підроблені дані про автомобілі. Ну а на Закарпатті впіймали підприємців, які нелегально вивозили деревину за кордони, щоб безперешкодно пройти митницю, підробляли документи. З початку року правоохоронці виявили вже 3 такі випадки. Одна з цих справ – розслідування щодо 22 вагонів деревини на завершальному етапі. Її готують передати до суду. Минулої весни теж за фальшивими документами підприємці намагалися вивезти високоякісний ліс як дрова, але вагони не випустили активісти. Дане кримінальне провадження вже завершується, оголошено підозру підприємцю про вчинення злочину, тобто підроблення документів і використання завідомо підроблених документів. І на даний час вже вирішується питання про направлення обвинувального акту до суду. Підтримати петицію про захист котів безхатьки. Ось такою вимогою вийшли столичні зоозахисники під стіни КМДА. Петиція вже зібрала понад 10 тисяч електронних підписів. Суть пропозиції активістів – визнати котів частиною екосистеми столиці, взяти під контроль їхню вакцинацію і стерилізацію і захистити пухнастих від жорстокого поводження. Петицію вже розглянули 2 профільні комісії – екологічна і ЖКГ. Тепер слово за депутатами міськради. Існує багаторічна власна загроза безпритульним котам Києва, які знаходять свій прихисток, наприклад, у підвалах багатоквартирних будинків. І часто ці підвали закривають, і коти там просто вмирають. Натомість наукові дані підтверджують, що вбивством аж ніяк не можна регулювати чисельність безпритульних тварин. Натомість ми пропонуємо іншу систему – це відлов, стерилізація і випуск природні умови.
Щонайменше четверо людей загинули і ще декілька поранені внаслідок теракту на північному заході Пакистану. У місті Черсада смертники атакували будівлю місцевого суду. Відповідальність за напад вже взяло на себе талібське угруповання Джамаату Рахрар. В поліції кажуть, нападників було двоє. Один із них підірвав себе перед головним входом до суду, інший відкрив вогонь. Його застрелили. За останні 10 днів у Пакистані від рук ісламістів загинули близько сотні людей. А в Сирії загинули четверо російських військовослужбовців і ще двоє поранені. Їхній автомобіль підірвався на радіокерованому фугасі. У Міноборони Росії загиблих назвали російськими військовими радниками. Нагадаю, Росія воює в Сирії з 2015 року, підтримуючи режим президента Башара Асада. Масові заворушення у Стокгольмі. Кілька десятків молодиків спровокували сутички в районі Рінкебю. Там мешкає чимало мігрантів. Безлади почались близько 10-ї вечора, коли поліція заарештувала злодія в ювелірній крамниці. Невідомі почали громити інші магазини і підпалювати автомобілі. Згоріло щонайменше 8 автівок. У поліцію, яка приїхала на виклик, полетіло каміння. Правоохоронці у відповідь відкрили попереджувальний вогонь. Зараз ситуація в місті під контролем. Майже 1000 мігрантів штурмувала кордон між Іспанією та Марокко. Третині з них таки вдалося прорватися на територію іспанської Мелільї. За інформацією поліції, африканці, озброївшись ножицями та молотками, повалили паркан і накинулись на правоохоронців, які стали їм на заваді. Постраждали близько 10 співробітників іспанської поліції. У Південному Судані оголосили про масовий голод. В ООН заявляють, на межі голодної смерті майже мільйон жителів, чверть із них – діти, а недоїдають майже 5 мільйонів. Економічна ситуація погіршилась через громадянську війну, що триває в країні вже 3 роки. Міжнародні організації намагались втрутитись і надіслати гуманітарну допомогу, втім це не дуже допомогло. Американським штатом Техас знову пронісся ураган. В містечку Сан-Антоніо знеструмлено 25 тисяч осель, зруйновано близько сотні будинків. Через короткі замикання виникло кілька пожеж. По допомогу звернулись 5 місцевих мешканців, всі з легкими травмами. Синоптики вже попередили, ураган рушить далі на схід країни. У британському графстві Стаффордшир відроджують давні традиції гончарства. Тамтешні майстри вирішили не вигадувати велосипед і працюють за технологіями сторічної давнини. А головне, роблять усе тільки власноруч. Ті самі матеріали та сама техніка і методи роботи. Минуло кілька століть, британські гончарі вірні своїм традиціям. Місто Сток-он-Трент, що у графстві Стаффордшир, колись відоме своєю керамікою на весь світ, пережило кризу, коли виробництво перенесли до Азії ще 3 століття тому. Заводи закрили, майже 80 тисяч працівників звільнили. Утім, вже у 90-х роках минулого століття британська кераміка знову засяяла на поличках магазинів усього світу. Маркування Сток-он-Трент означає, що ви їсте і п'єте з якісної кераміки і фарфору. Люди по всьому світу, дивлячись на наш напис на виробах, знають, про що йдеться. Є попит, буде й пропозиція. Англійські майстри-гончарі, художники на випередки відкривають майстерні у старих цехах і ламають голови, як зробити так, щоб кераміка знову стала модною. Спад виробництва змусив багато компаній замислитись, як вижити, як дійсно здобути світове визнання, як інвестувати у нове обладнання, нові конструкції і успішно продавати свою продукцію на експорт. Ми практично піднімаємося з колін, але виробництво кераміки розвивається дуже стрімко, після того, як галузь роками була паралізована. Чашка або тарілка ручної роботи – такий подарунок цінувався завжди. А нині, в часи масового виробництва, це справжній витвір мистецтва. Люди наразі починають цінувати не масове виробництво, а щось зроблене на замовлення, щось оригінальне. Виробництво британської кераміки дедалі більше набирає обертів. Один із відомих заводів Bridgewater щотижня виготовляє 32 тисячі керамічних виробів ручної роботи і експортує їх до різних країн світу. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Українка потрапила до списку найкращих ілюстраторів світу. Анна Сарвіра малює для дитячих книжок, а тепер готується позмагатися з художниками понад 70 країн. Про сучасну ілюстрацію, секрети успіху розпитувала наша Анна Демиденко.
Її малюнки можна сплутати з дитячими. Прості образи, прямі лінії – все у стилі примітивізму. Саме завдяки такій особливості, кажуть колеги, Анна Сервіра й підкорила міжнародне журі в Італії. Ніби, який трошки нагадує дитячий малюнок, який трошки з дитячої точки зору, це завжди хочеться перемальовувати, змальовувати. Це як якесь нове слово про Україну в світі – це участь в виставці і участь в каталозі. В январі відбирала журі з 5 чоловік серед 3000, більше, ніж 3000 учасників. За роки незалежності України на конкурс ілюстраторів відбирали лише 4 наших художників. Аня потрапила до світового списку 75 найкращих. Каже, цьому передувала кропітка робота. Щоденно вона малює по 12 годин. Більше 30 українських ілюстраторів. Ми рисували українських діятелів, художників, писателів, учених. Ми хотіли просто по-новому показати їх портрет. И для детей, и для взрослых. Это вот книжка «Ежик Вильгельм», которая получила награду президента Украины в этом месяце. Она о том, что нужно верить в свою мечту, и что здорово, когда рядом есть друзья и люди, которые тебя всегда поддержат. Останні 3 роки в країні бум ілюстрацій. Це не лише книги, а й плакати, блокноти, одяг та посуд. Участь у закордонних конкурсах нині коштує недешево. Тому на кожну свою поїздку Аня збирає роками. За границей там, звісно, ілюстратори, то есть это как звезды кино, там, например. Ну, то есть и как на уровне там всех остальных, то есть они зарабатывают очень-очень неплохо. У нас это довольно сложно, еще из-за того, что ты на фрилансе, то есть ты никогда не знаешь, сколько ты получишь денег в этом месяце и получишь ли их вообще. За одну иллюстрацию в среднем, то есть в районе там 2,5-3 тысяч гривен. З часом дівчина мріє відкрити власну студію, бо в черзі від Союзу художників доведеться чекати близько 50 років. А ще ділиться з нами своїм секретом вдалої ілюстрації. Головне – перевтілитися у того, хто читатиме книгу. Математичка нам нині дала вчити цифри дивні. 5, 1, 4, 100. Не рахує тут ніхто. Ніна Павліна здригнулась, психанула, повернулась. О, це та вчителька з вірша. Цьогорічний конкурс в італійській Болоньї уже 50-й. Переможець отримує 30 тисяч доларів та контракт з іспанським видавництвом. Часу на підготовку у Анни Сервіри є до квітня. Анна Демиденко, Вадим Свиридонов, новини телеканал «Інтер». Прихід прадавнього Нового року або масний тиждень святкують українці. Вчора традиційно приймали гостей, пекли млинці, ліпили вареники з сиром. А от сьогодні починається саме святкування, яке триватиме до початку Великого посту. Наталя Савченко нагадає традиції цього свята. Досить хочу наласуватися – основна традиція намасниці у родині Тетяни. В нашій сім'ї всіх частують блінчиками. Блінчиками там, із повідлом, блінчиками з творогом, із шоколадом. У місцях відпочинку, розповідають продавці, помалу набирає обертів млинцевий ажіотаж. Деякі торгівельні точки цього тижня перейшли лише на ці наїдки. А от дослідники українського фольклору стверджують, у житті давніх українців важливішими були спільні гуляння. На колодія, як ще називають масляну, неодружених своєрідно відзначали, аби вони могли знайти собі пару. До колодія не встигли вийти заміж. Значить, отепер вам вилучити оцю колодку, але вилучити вам, на щастя, недовго. Не тільки колодій, але й сирний тиждень, кривий тиждень, загальниця, пущениця чи масляниця. Що не край, то звичай, казали наші предки про традиції святкування. Але по всіх українських землях, кажуть дослідники українського фольклору, в цей час закликали весну. Подекуди піснями і танцями, а десь спаленням опудала чи старих речей. Не досить голосно співали, розкладали багаття. Це був таким символом не тільки вогню небесного, тобто сонцем, а й ще й намагалися розігріти, нагріти землю. Тому що вірили, що весна прийшла. Ми співаємо не тому, що весна прийшла, а весна прийшла тому, що ми її голосно покликали. За часів Київської Русі, розповідає пані Олена, так відзначали прихід Нового року перед початком сезону сільськогосподарських робіт. А з 14-го століття свято, яке тепер зветься Масницею, пов'язали з найбільш суворим 40-денним постом. Тиждень до нього віряни готуються фізично, відмовляються від м'яса. Але найголовніше, кажуть священики, підготуватися духовно. І ця неділя є якби розполагательною такою, к тому, щоб ми осознали, кого ми обіділи. Може, нас хтось обідів. Якщо ми кого-то обіділи, покаятися на ісповіді. Якщо нас обіділи, від чистого серця простіть. Ще одна традиція, якої дотримувалися у всіх регіонах України, цього тижня слід веселитися, бо вірили, саме сміхом пробуджують природу. Наталія Савченко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер». Ну, а ми починаємо готувати наступний випуск, тож чекатиме на вас у цій студії о 17:40. Вдалого усім дня!